Ми продовжуємо програму «Новий день» на телеканалі «Миколаїв». Вже півроку у нашому місті успішно діють волонтерські пости на вокзалах для бійців. І сьогодні у нашій студії з цієї, можна сказати, урочистої чи святкової нагоди, а можемо ми зробити в місті таке невеличке свято, відзначити таку дату, координатори цих волонтерських постів Ірина Абрамова і Денис Барашковський. Доброго вам ранку, вітаємо вас у нашій студії. Отже, діяльність цих постів – це в першу чергу і ваша заслуга. Що ви от зараз півроку вони діють, що ви відчуваєте, Ірина? Ну, певно, що гордість від нашого міста. Те, що Миколаїв на півдні України першим створив два волонтерських пости на залізничному і на автовокзалі. Про те, що вони функціонують, це щоденна заслуга наших городян. Щоденна. Це гордість. Дякую вам за ці слова. Денисе. Ну, то, что они существуют, это огромный плюс югу Украины. Да, то, что мы показали, что у нас город Николаев, он особенный. Он первый на юге создал две волонтерские комнаты отдыха, где созданы максимально удобные условия для бойцов, чтобы они почувствовали себя членами большой семьи, да, всей нашей страны. Отдельно я хочу сказать, что за эти полгода мы сталкивались с огромным количеством проблем, но сообща, дружно, мы всегда все решали. Уже можно півроку, це можно уже зробити якісь висновки і підбити якісь підсумки. Скажіть, то ваші сподівання виправдали ці пости і ця діяльність? На так, що звичайно. Сподівалися, і які вже результати є? Повністю виправдано. Основне те, що бійці, коли потрапляють в наше місто, вони розуміють, що вони потрібні. Вони потрібні кожному з нас, вони потрібні Україні, вони потрібні нашому місту. Люди звичайно люблять статистику. От скільки бійців змогли скористатися допомогою? Чи велась ось така якась статистика? Я можу сказати одне, що ми підсчитували з Ирой динамику за полгода прошло через Николаевские два волонтерских поста более 20 тысяч военнослужащих. Более 20 тысяч военнослужащих. Скористувалися послугами, почули теплі слова, випили чашечку чаю, кави. Чаю, каву, з'їли тарілку борща, юридичні послуги отримали. Юридичні послуги, трибічна допомога. Навіть не більше 20, більше 25. Ну, через ЖД вокзал больше части проходили, через автовокзал пошло больше 10 и где-то больше 15 через ЖД вокзал. Скажите, будь ласка, вже ви пригадуєте, як от з'явилася така ідея? Ми точно знаємо, як ця ідея. Чи вже забулися? Вона ні, ми знаємо часу точно, забувається. Наш друг в Фейсбуці побачив, как в Харькове создан был пост, мы созвонились с Ирой, созвонились с волонтерами николаевскими, посоветовались, посовещались, кто за что возьмется. Ира взялась за ЖД с командой, друзей, волонтеров, мы взялись за автовокзал. И совместно, практически с разницей в неделю, мы открыли два поста. Честно вам скажу, мы не ожидали, с какими сложностями будем сталкиваться. Да? Это и аватары, и несовершенная работа. Да. И несовершенная работа военного патруля. Но и там иногда отсутствие продуктов, отсутствие каких-то юридических знаний, может быть, отсутствие опыта, умения общения волонтеров с военнослужащими, потому что они все разные. Мы проводили несколько раз совместно тренинги с психологами для того, чтобы поднять уровень профессионализма волонтеров. Вот. И со всеми проблемами, кроме того, что мы их решили, мы вышли на очень высокий уровень взаимоотношений. У нас костяк волонтеров, они дежурят как на ЖД вокзале, так на автовокзале. Да? То есть я могу сказать одно, что поддержка жителей наших команд, она в Николаеве просто выше небес. А в чому вона полягає, ця підтримка?
Поддержка горожан, во-первых... Нас просто так зараз дивляться люди. И вот поддержка горожан, отдельное спасибо. Никогда, если есть проблема, мы только обращаемся к жителям, что закончились продукты, у нас созданы несколько групп в Фейсбуке или еще что-то. Буквально в течение часа, двух, трех сразу же наполняется. Приходят люди, приносят кофе, чай, сыр, колбасу, печенье, то, что необходимо, деньги. Также и волонтеры, если они видят, что у нас есть провалы по дежурствам, потому что самое главное и самая большая ответственность – это у тех людей, которые непосредственно дежурят на посту, которые контактируют с военнослужащими. И слава Богу, что у нас практически нет с этим проблем. Всегда есть желающие, всегда есть новые люди, и есть команда, костяк старых всегда волонтеров, которые прикроют, подстрахуют и будут дежурить. У нас есть сюжет. Давайте подивимося. От перед Новим роком ми знімали мої колеги роботу одного з цих пунктів. Ремонтні роботи розпочались у вересні. Їх здійснювали силами підприємства Одеської залізничної дороги. Виконані роботи по заміні покриття платформи, підпірної стінки, технологічних переходів. Проведена модернізація освітлення і гучномовного зв'язку. Облаштовані два сходові марші, передбачені додаткові пандуси. В 2016 году запланировано более 20 миллионов гривен на освоение проекта реконструкции вокзала. Это внутренние работы, это наружные работы, это зал ожидания, это зал, где приобретение идет билетов, а также ряд других узлов. Мы общими усилиями добивались выделения средств, в первую очередь, государственного бюджета. И, на мой взгляд, здесь вот такую очень весомую роль тогда по инициативе губернатора и, в первую очередь, народного депутата Козыря, как все знают, был выездной транспортный комитет, после которого все это очень быстро сдвинулось с места. Також у планах на 2016 рік відремонтувати кімнату матері і дитини. В цілому на ремонт Миколаївського залізничного вокзалу витратять 90 мільйонів гривень. Місто починається з вокзалу, і я вважаю, що це вже є дійсно крок в Європу, європейський шлях розвитку. Це був один із таких потреб суспільства, які сьогодні реалізуються. Тому я дуже рада, що ті плани, які анонсуються, вони реалізовуються. Я думаю, що так буде і в подальшому. 5 місяців тому миколаївські волонтери на залізничному вокзалі відкрили пост, на якому тимчасовий прихисток знаходять демобілізовані із зони АТО військовослужбовці. Тут відпочивають бійці, які їдуть у відпустку або знов повертаються на фронт. Очільник області і депутати привезли хлопцям продукти харчування і ліки. Мы с своей стороны будем поддерживать такие проекты по области, не только на двух вокзалах, это автовокзал и железнодорожный вокзал, плюс железная дорога Одесская взяла на себя обязательства по обеспечению постельного белья для военнослужащих. Мы с своей стороны будем общаться с предпринимателями для того, чтобы поддержать продуктами питания. Такий самий пост діє і на автовокзалі. Людмила Луняка чергує тут з першого дня його відкриття. На посту для військових завжди є домашня випічка і смаколики, бутерброди і чай з кавою. Хлопців завжди буває по-різному. Може бути і більше 50, а може бути і менше. Це в залежності від того, як вони пересуваються в нас. Можуть їхати на передову, може хто їхати в відпустку. Волонтери розповідають, що за 5 місяців існування поста на автовокзалі через нього пройшли понад 10 тисяч військовослужбовців, тому допомога з харчами і напоями тут ніколи не зайві. Ми зараз побачили сюжет за участі представників влади. А скажіть, будь ласка, ці ж представники влади наскільки активну участь беруть? Чи беруть взагалі в діяльності? Чи все на плечі громадян і волонтерів? Ну чому? Беруть участь. Справа вся в тому, що Денис вже говорив про те, що коли виникла потреба у ВСП, військовій службі правопорядку, відразу в нас не вийшло, не вийшло контактування, нічого, то збиралися за участю обласних властей, комісії, збори збиралися, викликалося керівництво і гарнізону, і ВСП, і області керівництво було. Ну і спільними зусиллями таки прийшли до якоїсь схеми роботи військової служби правопорядку, яка дуже потрібна нам була. Скажіть, надалі ці пости будуть діяти? Звичайно. Звичайно, є необхідність
Поки не закінчиться війна, ця необхідність є. Є. Чи будуть якось розвиватися, можливо, більше якихось послуг, чи от як є, так і будуть залишатися? Звичайно, будуть розвиватися. Зараз ми вже на залізничному вокзалі, ми в іншому приміщенні вже знаходимося. У нас вже є набагато більше зручностей. Включилося вже в допомогу набагато плотніше керівництво Одеської залізниці. На вокзалі, наскільки знаю, вони також збираються розширятися, тому що в їх мале приміщення, наскільки знаю, їм пообіцяли більше приміщення. Надаються юридичні послуги, так, якась певна психологічна допомога. Це волонтерська допомога. Юридична допомога. Так, волонтерська, тут важливо підкреслити. Тож, актуальною ця робота є на даний час. І у вас є можливість зараз звернутися до громадян, якщо щось необхідно, бо ви відчуваєте їх підтримку щодня. І я думаю, що знайдете відлуння зараз в своїх душах. Я хочу поблагодарить наших ніколаївців, тех людей, которые считают, что имеют возможность, время, желание помочь, пожалуйста, помогайте. У нас есть такой маленький девиз – помогайте помогать. Делать добро приятно, и это важно для всех нас, чтобы мы чувствовали друг у друга поддержку. Дай Бог закончится война, все, что у нас подарено, все росписи на флагах, все шевроны мы отдадим в музей, который, я уверен, что будет создан. Но пока сейчас нам, конечно же, надо всем мобилизироваться. И такие важные, стратегические, я бы сказал, объекты, как волонтерские комнаты для бойцов, они должны существовать. И там должно быть все, чтобы бойцы чувствовали себя комфортно. Ну, я от себя могу добавить, что эта практика не только Украины, в которой появилось много таких волонтерских постов. Это практика всех стран. Могу в качестве примера привести Израиль, который воюет очень-очень давно. Так вот там вот есть целая куча волонтерских постов. Там солдаты имеют целую базу, есть адресов кафе, ресторанчиков, маленьких гостиниц, хостелов, куда они всегда могут обратиться в любой момент. При всем при том, что это высокоразвитая страна. И волонтерство – это такой институт, это институт, как я говорю, уже развитого общества. Это общество, которое уже поняло, что помочь кому-то – это намного важнее, чем притащить к себе в норку что-то. И вот такой маленький акцент хотела бы сделать. Никто ведь за это не получает зарплату. Никто ничего. Мы существуем все благодаря помощи наших горожан, благодаря тем вот неравнодушным людям, которые бесплатно в счет своего времени дежурят на наших постах. И мы функционируем уже полгода. Харьков функционирует уже год, у них 20 числа юбилей. И это только за счет таких вот внутренних резервов самого человека, самих наших горожан. Это очень дорого стоит. Так, люди, вы найкращі. Дякуємо вам. И вам дякуємо. Наснаги не згоріти на роботі, так? І більше підтримки від наших громадян. Дякую вам. Дякую. Отже, ми на шляху до свідомого і розвиненого суспільства, і це приємно.